można w ogóle dobry. Так, купили заремшу машину, харківського заводу Агромаш. Принцип її роботи воздушний, що робить непогано. Це сьогодні перший раз запустив, пробуємо чистити гречку. Чистить хорошо. Все відділяє добре. Тепер як воно відчищає. Тут саме що грубше. Саме чистіше. Тут трошки ще йде з мусором. А тут самий мусор. І мішок, де мусор. А саме чистіше в мусор. Такий огляд маленький цієї зеленчисної машини.